Облдержадміністрація виступає у справі про розбиття турнікету як потерпіла сторона. Її представниця на нинішньому засіданні заявила, що дотепер не ознайомилася з апеляційною скаргою. Мені як представнику не було надіслано апеляційну скаргу, я її не отримала і просимо призначити іншу дату для можливості ознайомлення з апеляційною скаргою. Обвинувачений Віктор Бурлик на клопотання відреагував звинуваченням у затягуванні процесу. Хмельницька обласна державна адміністрація таким чином затягує кримінальне провадження, оскільки дійсно в них завжди була, скажімо, дата обласної ради, завжди проблема з юрисдикцією, завжди в них там пошта не доходить, завжди вони не часто не дають відповіді на звернення. У результаті розгляд апеляційної скарги прокурора на ухвалу суду першої інстанції про повернення обвинувального акту стосовно депутата Віктора Бурлика на доопрацювання перенесли. З метою недопущення порушення прав на захист по справі оголошується перерва для надання можливості представнику Хмельницької облдержадміністрації ознайомитись з поданою апеляційною скаргою. Наступне судове засідання в апеляції відбудеться 30 серпня о 12-й годині.